Трагедію з місією ОБСЄ Петро Порошенко обговорив телефоном із держсекретарем США Рексом Тілерсоном і висловив співчуття родичам загиблого американця. Тілерсон вкотре запевнив, що Сполучені Штати не скасують санкції проти Росії до повного виконання Мінських угод і що Вашингтон вимагає від Кремля повернути Україні Крим. Водночас посилити санкції проти Росії хоче Канада за систематичне порушення прав людини як всередині держави, так і за кордоном. В парламенті вже підписали відповідну петицію 30 депутатів. Щоб питання винесли на обговорення парламенту, всього необхідно назбирати 400 голосів.